This is a metro. Це метро. Many people use metro. Багато людей користуються метрополітеном. Metro is very convenient. Метро дуже зручне. The oldest metro in the USA is in Boston. Найстаріше метро в США знаходиться у Бостоні. There is no metro in the city. У цьому місті немає метро. This metro is not old. Цей метрополітен не старий. Is there a metro in your city? У твоєму місті є метро?